Ми розпочинаємо денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго дня. Сьогодні о 12-й годині під Миколаївською облдержадміністрацією містяни зібралися на мітинг. Вони вимагають усунути з посади очільника області Олексія Савченка. Люди вважають, що він причетний до самогубства Владислава Волошина, який виконував обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Наші журналісти щойно повернулися з місця події і вже у наступних випусках розкажуть подробиці. І до інших подій. В Миколаєві на сцені обласного палацу культури оголосили переможців щорічної програми «Городянин року». Церемонія нагородження кращих містян відбулась вже у 21-е. Переможців визначали кількома видами голосування. Команда експертів висловлювала свою думку онлайн, приносила свої пропозиції до бібліотеки імені Кропивницького та в редакцію газети «Вечерній Миколаїв». В цьому році на питання відповіли трохи більше 400 експертів. Сложно ли їм було? Слава Богу, да. Почему слава Богу? Потому что это замечательно, когда можно выбирать среди огромного количества достойных людей. Если в этом сложность, то это хорошая сложность. Цього року програмою було передбачено 5 спеціальних номінацій. Першим нагороджували переможця, який отримав звання «Захисник України». Захисника Донецького аеропорту Дмитра Боїштяна зал зустрічав стоячи. Я прежде всего хотел бы сказать спасибо большое ребятам, которые находятся в этом зале, которые не подвели, которые благодаря им и благодаря их работе я могу выполнять нормально свою работу. Хочу поблагодарить большое спасибо, сказать своей супруге, которая защищает семейный тыл. Спеціальним номінантом став фристайліст Олександр Абраменко. Він отримав звання «Слава міста». Як зазначають експерти, спортивних номінацій цього разу більше. За досягнення на світових турнірах нагороджували 3 осіб. Серед них – Олена Буряк, чемпіонка Європи з веслування. На сьогодні спортсменка активно готується до Олімпіади 2020, що відбудеться у Токіо. Давно вже я не участвувала в таких номінаціях, але дуже приємно, що мене вибрали. Горожанином года, это приятно. Некое признание, такая даже минутка самолюбования, наверное. Ну, конечно, приятно. Конечно, очень хорошо, что люди знают спортсменов, люди знают, ну, вообще, в принципе, лучших горожан города. Цього разу було вручено 10 почесних відзнак «Городянин року». Звання «Людина року» отримав директор підприємства «Агрофюжн» Сергій Сипко. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Народилася під час громадянської війни, пережила Другу світову та Голодомори. У Миколаєві привітали історичним ювілеєм жительку міста Фіру Шамес. Причепурена, у святковому вбранні та трохи схвильована, Фіра Йосипівна сьогодні зустрічає гостей. У кімнаті квіти, на столі святковий торт. Жінка народилася 100 років тому у місті Первомайську. Говорити їй вже трохи важко, але розповідає, більшу частину свого життя пропрацювала на Чорноморському суднобудівному заводі. Я була більше 18 років. У 1940 році вийшла заміж. Та за рік 22-річній Фірі довелося проводити чоловіка на фронт. Почалася Друга світова війна. В період війни вона працювала в місті Електросталі під Москвою, в госпіталі. Потім госпіталь розбомбили. Семен – молодший син ювілярший, вже і сам пенсіонер. Старший син жінки, як і чоловік, вже пішли з життя. Живе вона зараз з онуком. Постійно провідують жінку і працівники соціальних служб. От і сьогодні разом з представниками облдержадміністрації приїхали привітати Фіру Йосипівну з ювілеєм. Ми ведемо такий учет і, звісно, поздравляємо таких людей. Це наша гордість. Фіра Йосипівна, вона ветеран війни, ветеран труда. І нам сьогодні дуже було приємно приїхати і її поздравити з таким замечательним ювілеєм. Фіра Йосипівна стала 8-м жителем Миколаєва, який досяг 100-річного віку. Найстаршому містянину – 106 років. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці затримали зловмисника, який скоїв вбивство чоловіка восени минулого року. Сталося це у Вітовському районі. До поліцейських звернулася 31-річна жінка, яка була свідком скоєного. Микола – власник ферми у Вітовському районі. Днями до його господарства навідалась поліція. Коли йому повідомили про мету візиту, чоловік був просто шокований. Виявилось, що прямо в нього на городі закопані кінцівки людини. Міліція приїхала, Альона сказала, що тут когось закопали. Як когось закопали?
Я ж, ну, мене ніхто не визивав, але я сам з роботи приїхав, ну як закопали, кого закопали. Тобто я навіть не подумав, що він міг би навіть піти на це. Олена працює на Миколиній фермі. Розповідає, що у листопаді 2017-го вона так, як і зараз, допомагала тут по господарству та доглядала за вівцями. Окрім неї працювало ще двоє робітників, один з яких був її співмешканцем. Одного вечора до них завітав чоловік – колишній робітник ферми. Как-то вечером пішов сюди мужчина. Він до цього теж тут працював. Зайшов за справкою освобождення. Это было вечером, темно уже. Мы были все выпившие. Это тоже был вообще падал, что зашел. Начал звонить Коле, хозяину этой фазенды. Где моя бумажка, где то. Начал тут умничать. Ну, пацаны его немножко помяли. Між чоловіками відбулася сутичка, після чого двоє працівників задушили свого гостя жгутом, а потім один з них, 46-річний Андрій, розчленував вбитого сокирою. Частину тіла спалив у грубі, а ноги закопав на території фермерського господарства. Після чого чоловіки зателефонували господарю ферми і сказали, що зачинили непроханого гостя в сараї. Коли я утром приїхав, мені сказали, перші слова їхні були, він нас вже більше не безпокоїв. Мене закралася мисль, що може вони його вбили. Я говорю, що ваше ділати нічого, що до чоловіка. Ні, не переживай, все нормально. Він проспався, почав проситися, і ми його відпустили. Микола розповідає, чоловік, який вчинив злочин, раніше був засуджений за крадіжки та на фермі працював сумлінно. Каже, навіть подумати не міг, що він в змозі таке скоїти. Але 46-річний затриманий про свої дії не жалкує, бо він нібито захищав ту саму Олену. Почав опять кричати, що він уб'ють її дитя, спалять її дом. Із кухонного стола схватив нож, який я вирвав руками, перерізав собі сухожилля на пальцях. Ударив його локтем. Він упав на землю, на живот. Я як барану перерізав йому горло. Потім перерубив його напополам і спалив в печі. І я б цього не сожалію. Майже півроку ніхто навіть не підозрював про те, що сталося. Вбитого чоловіка не розшукували. Але під час чергового рейду правоохоронців по Вітовському району до них звернулася Олена і повідомила про злочин. На даний момент дане повідомлення зареєстровано за частиною 1 статті 115, а саме умисне вбивство даного чоловіку повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Тривають слідчі дії. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Одягнули професорські мантії та пішли до школи студенти механіко-математичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського продемонстрували майстер-класи з фізики для школярів. Спортивна зала Миколаївської загальноосвітньої школи номер 3 стала місцем проведення фізичних дослідів. Студенти завітали не з порожніми руками. Вони привезли для школярів справжню лабораторію. Експеримент є частиною великого проєкту «Крок до науки». Мета проєкту – це пошук, розвиток і підтримка талановитої, обдарованої молоді. Для учнів підготували 7 локацій, на кожній з яких проводили різноманітні досліди та демонстрували наукові винаходи. Этот опыт находится вот такой бутылочке. Тут есть колбочка, которая наполовину наполнена водой, наполовину воздухом. И вверху мы можем увидеть немного воздуха. Если же мы нажмем на бутылочку, колбочка упадет из-за того, что вода поднимется выше. Если же мы отпустим, вода встанет на свое место и колбочка поднимется вверх. Майбутні фізики та механіки продемонстрували школярам всесвітньо відомі колесо Франкліна, трансформатор Тесли, магдебурзькі півкулі Отто фон Герріке. Шкільні адміністрації розповідають, співпрацюють з університетом четвертий рік. Результатами задоволені. Нашим дітям це дає можливість поспілкуватися з студентами, з молодими вченими, побачити дійсно фізику як науку в дії. І найголовніше, я як вчитель цих математики зазначаю, вони побачать прикладну спрямованість математики. Студенти охоче беруть участь у заході, тому що отримують досвід роботи з дітьми. Студенти напрацьовують професійну майстерність. І в залежності від того, що буде в подальшому в їх професійному житті, вони ж мають займатися вже тим, що впроваджувати концепцію нової української школи.
Школярів запросили на 6-й фестиваль науки «Молодіжна хвиля». Захід відбудеться 12 травня у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо наступний випуск новин вже о 17-й разом із Марією Савицькою. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого дня.